З балкону 7-го поверху виштовхнуло жінку. В Інгульському районі Миколаєва відбулась програма «Маки перемоги». Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, з якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора близько 10-ї години вечора з 7-го поверху будинку, що на проспекті Центральному, випала жінка. Від травм вона загинула на місці. У квартирі поліцейські затримали її сина у нетверезому стані. Його підозрюють у тому, що він виштовхнув загиблу з балкону. За словами сусідів, в родині часто траплялись сварки. Правоохоронці доставили чоловіка до відділку поліції. Вирішується питання щодо затримання його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Подію кваліфікували за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Тривають слідчі дії. Вчора на площі біля концерт-холу «Юність» відбулася тематична програма «Маки перемоги». Вже 5 років поспіль захід організовують працівники адміністрації Інгульського району. З 11.00 почали працювати локації – виставка військової техніки, Нацгвардії та Національної поліції, декоративно-ужиткового мистецтва. Гостей пригощали їжею з польової кухні, тривали майстер-класи. Що ти будеш украшати? Ну, от у тебе, да, ну, у тебе мак, да. Ти от зробиш сьогодні заколочку, що ти, на платі чи куди? На кофточку. На кофточку можна одягнути. На платі. Да. Как мы вот так вот, мы сделаем вот так, примерим, да? Будет такая вот нарядная подделка у нас. На кухні сьогодні працюють два кухарі. Солдат Юрій Лавренюк говорить, меню розраховане більше, ніж на 200 людей. Каша гречана із тушкованою підливою. Ольга Скрипак прийшла на захід разом із своїм сином. Говорить, що важливо навчати молодь історії. Щоб вона пам'ятала про цей внесок, який зробило те покоління, що вони своє життя витратили дійсно для майбутнього цього покоління. Тобто я хочу, щоб діти це пам'ятали, оцінювали і були вдячні за це. Надія Стебловська прийшла із онукою, аби привітати ветеранів. Ми прийшли сьогодні на зустріч із минулим далеким, з людьми, які вибороли для нас перемогу. Сьогодні це актуально, бо війна в нашій державі продовжується, нічого не змінилося, все повторюється історія. Хочеться привітати всіх, хто вижив в тій страшній війні, із перемогою, яку вони принесли для нас, молодого покоління. Побажати всім їм і нам, молодому поколінню, здоров'я, миру. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, бо це страшно. Особливо, коли дивишся на таких молодих, як мої онуки, діти мої. Хочеться миру на нашій планеті. О 13.00 розпочався концерт. Владислав Бондаренко, учасник бойових дій на території інших держав, не стримує сліз. Говорить, вражений, що сьогодні тут багато молоді. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали ми. Щоб завжди люди пам'ятали наших дідів і прадідів. Іван Вербина, ветеран Другої світової війни, розповідає свою історію. Коли мене взяли на фронт, я освобождав усю Європу і Україну. Коли мене взяли на фронт, я звільняв всю Європу і Україну. Будапешт, Відень, Белград. Всі столиці в Європі, я їх звільняв. І мене люди там вітали. За даними патрульної поліції, на захід прийшло близько 300 людей. Станом на 13.00 порушень зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Речниця Нацполіції Олена Бережна телефоном розповіла про кількість правопорушень під час відзначення Дня перемоги над нацизмом в Миколаївській області.
За сьогоднішній день, 9 травня, органами та підрозділами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області було зареєстровано 9 повідомлень щодо порушень, пов'язаних з відзначенням Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За результатами відпрацювання складено 4 адміністративні протоколи за частиною 1 статті 173 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 3 з них – це Центральний відділ поліції і 1 – Южноукраїнський відділ поліції. Санкція статті передбачає штраф від 850 гривень. Це Георгіївська стрічка. І на цьому я завершую ранковий блок новин. Зустрінемось з вами вже о 13:30, а прямий ефір програми «Новий день» продовжується. Зустрічаємо ранок разом із нами.